створення зручної онлайн-платформи для презентації своєї творчості. Це потрібно як дітям, так і підліткам. І сьогодні в нашій студії є та людина, яка організувала так, щоб кожна дитина мала можливість долучитися активно, так і розповісти про себе, показати свою творчість, своє мистецтво. Ми про це сьогодні поговоримо. Яна Тимошенко, кураторка всеукраїнського культурного проєкту для дітей та молоді «Успіх усупереч» і голова громадської організації «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія». Ось так називається ця організація. Дякуємо, що прийшли сьогодні, Яна. Тож, розкажіть, будь ласка, про сам проєкт і його важливість на сьогодні. Цей проєкт, він має цільову аудиторію, дійсно, це підлітки і молодь. І саме зараз він надзвичайно актуальний, тому що от під час війни це саме та категорія, на жаль, яка найбільш важко, як вважають психологи, переживає ці складні часи. Чому? Саме в цей час підлітки, молодь, вони, власне, стоять перед вибором свого життєвого шляху. Вони зараз думають про освіту, майбутню, професію і так далі. І от війна, власне, дуже погано впливає на всіх, і особливо це найбільш чутлива категорія. Тому що підлітки, молодь, вони дезорієнтовані. Чи під час війни вони можуть щось планувати, чи реалізуватися, чи в своїй країні, чи в іншій. І тому наш проєкт якраз хоче поєднати сучасність і історію. Тобто, в усі часи українці мали такий, на жаль, досвід, коли їм треба було досягати успіху усупереч. І усупереч війнам, усупереч там, хворобам, усупереч революціям, якісь економічним потрясінням або вимушеній еміграції. І тим не менше, українці завжди демонстрували, що вони надзвичайно сильна нація і можуть досягати успіху попри все. І от, власне, про те, що ми пропонували дітям, підліткам, молоді знайти історичні в історії або в сучасності історії успішних українців, які, попри все, досягли успіху. І таких людей надзвичайно багато. І діти, ми проводили конкурс, тому що у нас була мета створити книгу про успішних українців і успіх. В усьому світі книги про успішних людей користуються надзвичайним попитом. І от досвід тих же американців або англійців, будь-кого з європейців, він надзвичайно відрізняється від досвіду українців, оскільки у нас інші реалії. І діти писали твори, вони малювали комікси про це і надсилали, була велика кількість цих надісланих робіт, і ми створюємо от книгу про успіх і одночасна платформа. Зараз можемо показати. Ми спочатку, давайте ми так зробимо, ми спочатку покажемо взагалі, що то за проєкт, так, і про нього трохи потім поговоримо. Сам анімація у нас є, ось так він виглядає. Ми зараз бачимо його так, і можна трошки прокоментувати, будь ласка, пані Яно, розкажіть. Це була відеоанімація для того, щоб залучити значну кількість учасників цього конкурсу. Ми робили рекламу в соціальних мережах, практично в усіх. І це була така анімаційна реклама. Якраз і говориться про те, що багато успішних українців. І ми пропонуємо зараз написати історії про цих успішних українців і показати, що завжди вони могли досягати успіху усупереч. От були три номінації: це літературний твір, комікси, комп'ютерна презентація. І за результатами планується створення книги про успіх усупереч. До речі, 10 авторів найкращих творів навіть мають отримати гонорари до 1000 гривень. Ми хотіли показати молоді, дітям про те, що інтелектуальна праця оплачується. І що якщо вони дійсно постаралися, якщо вони написали гарно або створили комікс, то це вони теж можуть, в принципі, мати і там, наприклад, деякі кошти, тобто з дитинства вони мають знати, що інтелектуальна праця теж добре. Якби, такий трохи переворот у свідомості, особливо дорослих людей, тому що старше покоління взагалі інакше завжди сприймало це. Тобто це було більше як розуміли, що так, інтелектуальна праця повинна оплачуватися, але низько оплачується. Так? І у нас зараз інші трохи реалії. Ну, звичайно, зараз вже ми починаємо трохи переходити на інший рівень. Так. І ми одразу
і це не перший конкурс, який я виступаю куратори. Вже це восьмий конкурс, як історикиня, як музейниця, як громадська діячка. Ми влаштовували різні творчі конкурси для дітей і дорослих. І, до речі, для дітей це ми вже пробували, що найкраще працює, це коли, от, власне, нехай це буде невеликий гонорар, але, власне, ідея, що я можу постаратися, я можу гарно створити роботу, і в мене буде шанс, от, власне, і навіть отримати за це невеликі кошти. Я вважаю, що це дуже важливо. Дуже, дуже, звичайно. А, пані Яно, з приводу ось цієї онлайн-платформи, яка буде теж працювати, ви будете керувати нею? Чи там є люди, чи є ціла команда, яка створює все? Це окрема частина нашого проєкту. Ми просто бачимо для того, що, наприклад, діти, підлітки особливо, там молодь, вони часто не мають такого спільного майданчику, де вони можуть презентувати свою творчість. Багато підлітків пишуть вірші. Насправді, ми стикнулися з тим, що багато, досить значна кількість, вони захоплюються музикою, намагаються щось грати, співати. Або, наприклад, там створюють щось в напрямку там прикладного мистецтва. І ми створюємо таку платформу творчу, вона теж називається «Успіх усупереч», де діти, підлітки, вони можуть створити свою особисту сторінку і завантажувати, показувати результати своєї творчості. Це може бути літературні роботи, це може бути художні роботи, це може бути, як казала, там якісь витвори, які вони там створюють такого декоративного мистецтва. Це можуть бути їх пісні або записи їх виконання музики. І на цій платформі вони можуть і презентувати свою творчість всій Україні. До речі, це перша така платформа в Україні, і тому ми розуміємо, що це дуже важливо. І вони можуть знаходити однодумців, друзів, дивитися і сторінки інших людей, знаходити якісь там сродну по зацікавленням своїх однодумців і спілкуватися. Так, це окрема, якби створюється окрема команда, яка буде цим займатися, для того, щоб максимально спростити створення цих сторінок. Також існує адміністратор, існують такі, якби, відео, які будуть розповідати, як правильно це зробити, легко і завантажити. Насправді, взагалі, мистецьких платформ в Україні існує дуже невелика кількість, навіть для дорослих. Там літературна платформа, наприклад, існує, там певна мистецька платформа. А це у нас така мультимистецька платформа, де можна презентувати свою творчість. Головна вимога, що, в принципі, це там підлітки, молодь. Ми визначаємо молодь там за європейськими стандартами, так, підлітки це до 19 років. Нам цікаво те, щоб вони от своєї в колі оцих от робіт ще не дорослих людей могли спілкуватися. Дуже цікаво, насправді такого ще немає в Україні, і ви перші, і молодь повинна розуміти цю важливість, і дуже добре, якщо вона буде заохочена чимось. Тобто, якщо там будуть конкурси і, можливо, призи, от як ви казали, так? Тобто, підлітки чим можуть захопитися? Тим, що буде для них важливо. Якщо вони можуть отримати досвід, це теж важливо для них. Якщо вони в майбутньому зможуть цим скористатися, то це теж важливо. І якщо буде грошова, наприклад, хоча б невеличка, але премія, то це теж для них, мабуть, має результат. Тобто вони будуть тоді старатися, намагатися щось робити. Стосовно конкурсу, це однозначно, але для творчих людей, ми ще помітили, і для дорослих, і для дітей, це люди, які створюють, і вони не можуть це не робити. Це основна риса творчої особистості. Вона в будь-якому випадку буде оце творити, буде створювати якийсь творчий продукт. І от стосовно, якщо онлайн-платформи, то, власне, сама це можливість от мати свою цю сторінку і презентувати її, подавати, що це як сторінка своя сайту, да, і там в тебе все, про себе інформація, якісь фотографії, які захоплення, це теж дуже важливо, і ми вважаємо, що це теж певний подарунок. Так, чи будуть умови, наприклад, раз на місяць там додавати щось, ні, чи ні, такого ні. Немає, хто як хоче? Ні, таких буде умов немає, да, тобто це індивідуальне бажання кожної людини буде, як
там вести це в свою сторінку. Ну, звичайно, адміністратор буде перевіряти там певна модерація для того, щоб не порушували такі закони, якісь такі принципи загальні, але в цілому ні. Прощайтесь, будь ласка, нашим врешем, пані Яна. А, хочеться зараз подивитися на ту книгу. Ну, це спойлер. Я попереджую, що зараз вона тільки створюється. Це от буквально там, веб-дизайн ще триває, вона не до кінця. Тому я пропоную подивитися декілька сторіночок для того, щоб подивитися, яка вона буде цікава, яскрава. Я думаю, що про це можна поговорити окремо. Будь ласка, вона буде ми зараз вже бачимо, тут сторіночки є цієї книги. Поки що сторіночки і ми погортаємо, а розкажіть, що там є. Це, виходить, роботи і комікси, як ми зараз бачимо. Це і літературні роботи саме наших фіналістів цього всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу. Як ви бачите, можна не тільки побачити твір, а і прочитати думки дитини. Якби про себе, про свою мрію, про якісь там свої цілі. Також була окрема номінація, це комп'ютерна або відеопрезентація. Зверніть увагу, що це інтерактивна книга, тобто вона справді жива. Якщо тут є QR-коди, і якщо навести на QR-код, то можна послухати навіть виконання твору самим автором. Це було нелегко створити, сконтактувати з кожною дитиною, організувати запис, але це неймовірні задоволення. Зверніть увагу, це комікс, присвячений президенту України як успішній особистості. Це, до речі, теж дуже цікаво і взагалі це надзвичайні емоції, коли діти прислали свої роботи, і ми бачили, як вони серйозно підійшли, який надзвичайно високий рівень цих робіт. Тобто це дійсно, ми ще раз побачили про те, що наші діти, незважаючи на війну, це знову, це, до речі, намалювала цей комікс про Соломію Крушеницьку, дівчинка з Дніпра. І це, подивіться, це рівень дуже високий. Це вже готовий, просто ілюстратор. І, до речі, я своїм колегам з Львовського музею Соломії Крушеницької це надіслала, показала. Вони були теж в захваті і запросили Мирославу. Мирослава Сикринська це написала, намалювала до музею познайомитися. Тобто ми цим проєктом теж відкриваємо успішних цих дітей всій Україні і даємо їм можливість цей важкий час, якби, по-перше, відволіктися від важких тем, тому що мені діти говорили, це теж для мене дуже цінно, що от вони поки жили цим проектом, поки вони думали про тему, якою вони присвятять свою роботу, створювали, там щось читали, слухали подкасти і так далі, вони відволіклись, і це їм дало от надзвичайне натхнення, а потім ще очікування там результатів, очікування надрукованої цієї книги. Книга буде створена і в електронному вигляді. Це теж надзвичайні емоції. Чи були такі роботи, які справді вразили вас? Ну, от ви вже казали про одну з учасниць, що ви навіть колегам порадили подивитися і, можливо, її запросять, так, і вона, може, поїде. А все ж, чи були ще ось в різних жанрах? Так, да, дуже багато робіт. Практично кожна робота вражала. Все-таки це рівень, діти розуміли, або їх там куратори, да, або самі дорослі діти, що вони беруть участь в принципі в серйозні події. Тому рівень всіх робіт дуже високий. Всіх робіт, і нам було журі, було журі цього конкурсу, увійшли теж відомі люди сучасності. Їм теж було важко визначити, особливо там в літературних роботах, де рука батьків є, для того, що, ну, оскільки роботи дуже, дуже сильні, а де, наприклад, там створювала сама дитина. Але насправді ми знаємо, наприклад, деяких наших учасників від попередніх наших проєктів, які були там 2 роки тому, проєкт про митців з інвалідністю, була дівчинка з Київщини, яка має ДЦП, і це геніальна дитина, вона створює есе літературні, і от це той стан, коли, спілкуючись з нею, розуміє, що це оцей Божий дар, який розумом важко опанувати. Тобто це тоді їй було 13 років, ще 14 не було, зараз їй там 16. І вона створює короткі, але надзвичайно глибокі есе. Тобто це сама пише, ну, не дитина, її викладачі, її друзі коментують на камеру про те, що вони теж от в шоці від того, що дитина має такі серйозні проблеми зі здоров'ям і такі глибокі думки і недитячий склад.
не дитячий склад розуму. Тому наших дітей дуже багато геніальних, і ми намагалися, в принципі, їх і залучити, і їх і знайти. Але, з іншого боку, і кожній дитині ми раді, що коли дитина писала свої думки, коли вона відволіклася від цієї важкого часу, коли вона щось цікаве для себе знайшла. Чи охоплюєте ви лише наш регіон, чи це все український? Це все український конкурс. В конкурсі брали навіть декілька дітей із-за кордону. Це наші вимушені переселенці, вимушені там емігранти, це Німеччина, Польща, Чехія, навіть Канада. І останнє питання, пані Яно, розкажіть, будь ласка, як потрапити на усі ці на платформу, як знайти її, як правильно оформлювати? От ви казали, що там навіть є такі невеличкі відеозаписи, де роз'яснюють, як правильно це зробити. Так, так. Успіх усупереч – це загальна така назва латиницею всіх соціальних мереж, на яких здійснюється проєкт, а також платформи. Тут можна, треба зайти, знайти цю вкладку «Реєстрація», і саме там, в цій вкладці «Реєстрація», вже можна якби поетапно це створити. І крім того, там усюди є контакти з адміністраторами. Якщо виникають якісь складності, якісь треба допомога, то це допоможе, власне, створити цю власне особисту сторінку без питань, без проблем. Конкурс є, як я сказала, всеукраїнським, тому ми запрошуємо до створення дітей українців, які знаходяться і в Україні, які зараз за межами України. І ще я хотіла би сказати, що це дуже важливо, що ми б не змогли реалізувати цей проєкт, якщо б це не була державна програма, це підтримка Українського культурного фонду, який навіть в важкі часи допомагає власне культурі, культурним проєктам і надає фінансову підтримку. Я сама є експерткою Українського культурного фонду в галузі культурної спадщини, і тому я розумію, як це складно і як важливо в цей час, власне, створювати і підтримувати такі проєкти. Тому особлива вдячність, власне, і уряду, який це розуміє, підтримав, і Українському культурному фонду. Дуже дякуємо вам. Яна Тимошенко сьогодні була в нашій студії. Справді, дуже важливо розуміти, що дуже багато в Україні геніальних дітей, і ми, і дуже багато митців, дітей і митців, які справді тільки починають ще працювати над собою, але вони розвиваються дуже активно. І дуже дякуємо за те, що ви це робите, що ви підтримуєте таких дітей і не залишаєте їх в такі складні часи. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.